Не секрет, що зима – це період, коли існує особливо високий ризик відключення електроенергії. Тож у цьому матеріалі ми розповімо про пристрій, який допоможе мінімізувати спричинений ними дискомфорт. Знайомтеся з Mars Riva Smart Mini DC UPS KP1 Ultra – джерелом безперебійного живлення для роутера, оптичного терміналу та інших мережевих пристроїв. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся! На відміну від варіантів типу акумулятор плюс інвертор плюс мережевий фільтр або звичайний повербанк з кабелем живлення, такий девайс стане повноцінною частиною вашої системи живлення. І як будь-який достойний уваги UPS, він забезпечує безперебійне резервне живлення при зникненні напруги у побутовій мережі. Далі ми розповімо, наскільки довго в дійсності вистачає його заряду та які можливості пропонує такий пристрій. Приємна для очей бірюзова коробочка виявилася і доволі інформативною. Серед ключового зазначена максимальна вихідна потужність – 30 Вт та чимала ємність – 16 тисяч мАч. В комплекті знайшовся кабель живлення для мережі 230 В, пара вихідних кабелів для під'єднання зовнішніх пристроїв та посібник користувача. Завдяки цьому даний UPS уже з коробки готовий для найпоширеніших сценаріїв використання. Матовий корпус пристрою сімейства Mars Riva Smart Mini DC UPS явно зроблений з акцентом на практичність. До того ж він ще й вогнестійкий, хоча перевіряти дане твердження ми все ж не стали. Незважаючи на простоту, дизайн безперебійника буде під стать багатьом роутерам завдяки популярному забарвленню та скругленим кутам. Втім, мінімалізм розбавляють 5 індикаторів. Два зліва повідомляють про режим живлення – від мережі або внутрішньої батареї. А три синенькі діоди справа інформують про запас заряду акумуляторів – 30, 60 та 100% відповідно. У свою чергу на одній з боковин передбачені три роз'єми – два з вихідною напругою 12 В, а третій біля кнопки увімкнення – 9-вольтовий. Максимальна сила струму у всіх трьох однакова – 2,5 ампери, що є відмінним показником. Це, в свою чергу, дозволить при потребі зняти усі заявлені 30 Вт через будь-який із 12-вольтових інтерфейсів. До слова, аналогічною перевагою може похвалитися рішення Mars Riva KP1 Pro, у той час як моделі з приставками EC і Plus здатні видавати максимум 18 Вт, тобто 12 В і 1,5 ампера. Ще одна боковина прихистила порт USB та круглий роз'єм. Обидва мають напругу 5 В при силі струму до 2,1 ампера. Що ж, при бажанні можна буде навіть зарядити смартфон чи інший гаджет. А за допомогою хабу до USB можна під'єднати одночасно кілька девайсів. При цьому пам'ятайте, що у такому випадку доступні максимальні 10 Вт будуть розподілятися між ними усіма. Є тут і роз'єм живлення мережі 230 В з відповідним кабелем в комплекті постачання. На нижній стороні передбачені ніжки для горизонтального розташування пристрою та пара отворів для його настінного кріплення, перфорація для виведення нагрітого повітря та 6 гвинтів для доступу усередину. А наклейка завжди нагадає про можливості усіх вихідних роз'ємів та безперебійника в цілому. Ну що ж, із зовнішністю все з'ясували, тож тепер час заглянути всередину. Більшу частину простору всередині займає друкована плата. А от відчутні 508 грам ваги Mars Riva KP1 Ultra в основному додали 4 акумулятори Canfier 21700 китайського походження. Кожен із них має ємність 4000 мАч. Сумарно і отримуємо обіцяні 16 тисяч. До речі, такою ж великою ємністю батареї також може похвалитися і модель Mars Riva KP1 Plus. А от полегшені варіанти EC і Pro отримали удвічі менший запас заряду. Поблизу вхідного роз'єму розпаяні елементи, які відповідають за перетворення змінної напруги номіналом від 100 до 240 В у постійну. Розпаяні довкола трансформатора-конденсатори виготовлені китайською компанією Topascon, і нам вони зустрілися уперше. Мозком пристрою є мікросхема API-чіп, що розташована з протилежного краю плати.
Тепер кілька слів про функціональні можливості даного безперебійника. Велика кількість вихідних роз'ємів Mars Riva KP1 Ultra дозволяє заживити не лише роутер і оптичний термінал, але й відеорекордер, CCTV-камери та інші супутні пристрої, функціонування яких потрібне у режимі 24/7. В свою чергу, наявність найбільш поширених номіналів напруг гарантує сумісність з великою кількістю різних девайсів. Джерело безперебійного живлення Mars Riva KP1 Ultra ми протестували в парі з роутерами Netis N3 та Asus Expert Wi-Fi EBR63. Обидва вони живляться від напруги 12 вольт, а у простої споживають 3 і 5,5 Вт відповідно. При цьому комплектний блочок першого має потужність 12 Вт, а другого – 24 Вт. Як наслідок, при живленні роутера Netis N3 стандарту Wi-Fi 5 тестований UPS протримався 22 години при постійному відтворенні відео з YouTube та 17 годин при більш серйозному навантаженні. У випадку з більш продуктивним Asus Expert Wi-Fi EBR63 стандарту Wi-Fi 6 час автономної роботи зменшується майже вдвічі і становить 12 та 10 годин відповідно. Так чи інакше, цього цілком вистачить при кількагодинних блекаутах, після чого пристрій знову зможе відновити початковий рівень заряду до наступного відключення. При живленні через роз'єм USB ємність склала близько 10 600 мАч, що є досить хорошим результатом. До слова, ККД перетворення тут доволі високий, майже 90%. А при вихідній напрузі 12 вольт можна розраховувати на ємність близько 4415 мАч. Що ще приємно, виробник попіклувався про наявність захисту від надмірного розряду та перевантаження пристрою. Відхилення напруг на виходах UPS також були невеликими і не опускалися нижче їх номіналів. Ми з'ясували, що за допомогою пристрою сімейства Mars Riva Smart Mini DC UPS ви можете забезпечити надійне та безперебійне живлення з численними перевагами. Однією з ключових переваг протестованого ДБЖ Mars Riva KP1 Ultra за 2799 гривень або приблизно $70 є велика ємність акумуляторів – 16 000 мАч при 3,7 вольтах. Це забезпечить від 10 до 22 годин роботи роутера, а може й більше, в залежності від активності та потужності пристрою. Навіть при одночасному живленні кількох девайсів, таких як оптичний термінал, термін роботи буде достатньо довгим для комфортного переживання кількагодинних блекаутів. До того ж, пристрій має 4 вихідні роз'єми з напругою від 5 до 12 вольт та вихідної потужності до 30 Вт, що дозволяє підключити обладнання для відеонагляду. В свою чергу роз'єм USB допоможе підзарядити улюблений гаджет, а при використанні хабу навіть кілька пристроїв. Отже, Mars Riva KP1 Ultra може стати незамінним помічником уже цієї зими, бо здатен забезпечити безперебійне живлення вашого мережевого обладнання. Головне, щоб і обладнання провайдера теж було з ДБЖ. Єдине, що при виборі роутера варто звертати увагу на моделі з напругою живлення 12 вольт для сумісності з розглянутим пристроєм. Також зауважимо, якщо у вас лише простий маршрутизатор Wi-Fi і максимальний час його роботи не в пріоритеті, то можна заощадити, обравши спрощені версії сімейства Mars Riva Smart Mini DC UPS. Ну а як вам таке просте і елегантне рішення для продовження знаходження в мережі, незважаючи ні на що? Чекаємо на враження, досвід використання чи пропозиції перевірених альтернатив у коментарях. Дякуємо за увагу і вподобайки. Все буде Україна!